Всім привіт, дорогі друзі, з вами БС Мотор Сервіс. Сьогодні я хочу показати вам реставрацію посадок під гільзи. У нас блок від трактора D240, всі гільзи просівші, канали роз'їдені тим, що не заливали якісний антифриз, а заливали непонятно що туди. Через то тепер ми будемо робити реставрацію посадок під гільзи. Поставили ми індикатор, подивилися, наскільки нам потрібно шліфанути блок. Шліфується блок в основному від 0,4 до 1 мм, в залежності як який блок. Коли ми шліфанули блок, у нас є база. По базі ми обкаталися на розтушному станку. Тобто ми блок поставили, індикатором катанули, чи він стоїть рівно. І що десь треба підставити, щоб його вирівняти. Ну і точно так само на плоскошліфувальному. Далі ми підрізаємо посадки на всіх чотирьох циліндрах. Ми підрізали. У нас іде індикатор, коли ми опускаємо різець, ми бачимо, наскільки ми його опустили, і вже бачимо, чи у нас та висота, яка нам потрібна. Коли ми зробили всі посадки, ми перевірили, що вони всі на однаковій висоті. Протачуємо поршня на ту висоту, на яку ми опустили, на ту висоту, на яку ми шліфанули блок, і вже сміло можемо віддавати клієнтові. Кому сподобалось відео, ставте великий палець вверх. Всім дякуємо за увагу.